Ісус прийде до нас. Тобі я довіряю, Ісусе дорогий. Тобі я довіряю, всім серцем назавжди. Будь завжди зі мною, пригорни мене, тобі я довіряю і люблю тебе. Трудний час твого серця, ти у розпач не впадай, віра в Боже милосердя, враз біді положить край. Тобі я довіряю, Ісусе дорогий. Тобі я довіряю, всім серцем назавжди. Будь завжди зі мною, пригорни мене, тобі я довіряю і люблю тебе. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Видно Боже милосердя, яке супроводжує нас в цьому часі, адже, крім мене, здається, ніхто не знав, що темою реколекції, ну і Духа Святого, в першу чергу, буде милосердя. І ця глибока пісня, якою ми починаємо цю святу месу, теж відкриває наші серця на Боже милосердя, адже, властиво, на початку завжди ми просимо, щоб в наш гріх, в нашу слабкість війшло Боже милосердя. Сьогодні товаришують нам святі Андрій Дунглака, пресвітер і сподвижник, мученик, які місіонери разом з в'єтнамськими християнами були вбиті за їхню віру у 18 і 19 століттях. Для мене особливо це теж такий знак, тому що рік тому в В'єтнамі я провів 5 тижнів на генеральній капітулі ордену проповідників, де ми з всього світу зібрали, щоб вибирати нашого генерала. І вибрали, властиво, з далекого сходу, з Філіппін. І сила християнської радості і присутності там, в В'єтнамі, на сьогоднішній день в Домініканському ордені це найбільша кількістю провінція, друга в світі, якщо не рахуючи американську, якби всі провінції з'єднати. Тобто віра там дуже сильна, в цих людей мають дуже багато покликань. Але дивіться, 200 років пройшло від переслідування. Було тільки кілька осіб, можна так сказати, невелика кількість місіонерів. Сьогодні ми можемо спокуситися, що мало священників, мало семінаристів. Це для Бога не проблема. Головне, щоб ми віддали своє життя, свідчачи про Христа. Про це просимо, щоб ми не боялись, як ці святий Андрій зі своїми сподвижниками ставати мучениками на щодень. За всі наші гріхи, особливо, коли ми не дозволяли Богові діяти через нас, жаліємо і просимо Божого милосердя. Сповідаюсь Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай змилосердиться над нами Господь і, відпустивши нам гріхи, приведе нас до життя вічного. Амінь. Господи, Господи, помилуй. Господи, Господи, Боже, джерело і початку всякого батьківства, Ти вчинив, що святі мученики Андрій і його сподвижники були вірними Христові, Твого Сина аж до пролиття крові. Вчини, щоб ми за їхнім заступництвом, вірно поширюючи серед братів любов до Тебе, могли наректися Твоїми дітьми і дійсно були ними. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Читання з книги Откровення святого Йоанна Апостола. Я, Йоанн, глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить, наче син людський. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі. Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі. І той, хто сидів на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, і він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі і вкинув його до великої давильні Божого гніву і топтану давильню за містом. І вийшла кров з давильні аж до вуздечок коней на 1600 стадій. Слово Боже. Господь приходить, щоб судити землю. Господь приходить, щоб судити землю. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся земля, співайте Господу, ім'я Його благословляйте. Господь приходить, щоб судити день у день сповіщайте про Його спасіння, звістіть між язичниками Його славу, серед усіх народів Його діла дивовижні. Господь ходить, щоб судити землю, бо великий Господь і найвищої хвали достойний, він понад усіма богами, адже всі боги народів – це бовани.
а Господь створив небо. Господь приходить, щоб судити землю. Алілуя, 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 алілуя. Будь вірний аж до смерті, і я вінцем життя Тебе увінчаю. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камені на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтесь, бо має це раніше статися, а ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба». Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! В примітивному мисленні людини є так, що вона думає, що Бог є тим, який керує стражданням, керує війнами і наказує, і карає, і оці страждання теж, про які ми сьогодні чуємо в Євангелії, що страждання – це зло, яким в якомусь сенсі керує Бог, і що Він вирішує. І тоді часто люди починають говорити: а де ж був Бог? Але правда в тому, що цей світ достатньо злий, щоб в ньому було багато страждання. Не тому, що Бог хоче страждання, тому що ми з вами вже як людство стільки зробили кривди і зла, і продовжуємо як людство кривдитись навзаєм і кривдити оточуючий нас світ. І Ісус говорить про страждання прямо, говорить сьогодні про страждання, яке надійде, Откровення нам говорить про страждання, про великі страждання. Ісус говорить про свої страждання теж учням. І при цьому говорить: не жахайтеся, не бійтеся страждати. Страждання – це не є нашою природою. Бог не задумав нас страждати, тому це природньо, що ми боїмось страждати. Але коли Ісус говорить: не бійтеся, я переміг світ, не бійтеся, бо якщо я страждав, і ви будете страждати, Він не говорить про те, що
не буде боляче. Він говорить про те, що ми не піддалися страхові, тобто не піддалися страхові страждати, тому що якщо ми піддамось цьому страхові, він буде нами керувати. Хоча людина дуже старається, щоб уникнути страждання. Дуже старається. Особливо цей світ віртуальний Діснейленду, який людина собі створила. Це спроба втекти від страждання теж. Ілюзію, фантазію. Створити собі світ без страждань – це неможливо. Але те, що нам приніс Христос, це можливість впустити в своє страждання, в свою біль Ісуса Христа з усією Його міцю. Це єдиний варіант в стражданні. Єдиний варіант. Пройти добре через страждання. Уникнути його неможливо. Пройти через нього, впустивши Христову міць. Властиво, диявол, про якого апостол Петро пише, що він як лев рикаючий, який кружляє навколо нас, шукаючи кого би пожерти. Не знаю, чи ви колись чули, як рикає лев. Я не чув, але це можна накласти в одне місце, напевно. Його рик – це лякання. Бійся! Пам'ятаєте, коли Петро почув, що Ісус говорить, іду в Єрусалим і там маю страждати? Він до нього прийшов і говорить, не дай Боже, щоб це з тобою сталося. Але чому Петро це сказав? Він турбувався про Ісуса? Він налякався. Петро наклав. Налякався і страх ним керував. Мало того, він під свій страх, біблісти, які тлумачать цей момент, говорять, він якби призиває Ісуса слухати Бога. Не дай Боже, тобто ти робиш безбожну річ, не може це з тобою статися. На що йому Ісус дуже болісно, але прямо говорить, відійди від мене, сатано. Лукавий навіює і лякає. Це його мелодія. Налякати. В цьому налякуванню теж він засуджує. Правда? Откровення говорить, що це той, який оскаржує, засуджує. Ти ніхто, ти не можеш. Звідки в тебе? Хто ти такий? Звідки ти взявся? Що ти можеш? В тебе немає сили, в тебе немає здібності, немає таланти, в тебе цього немає, того в тебе немає. Засуджує, знецінює. І якщо його послухати, це не слухати Ісуса, не слухати Отця, не бійся. В мене достатньо благодаті і сили. Я є джерело, не ти є джерело. Не твоя якась там заслуга. Тільки твоя співпраця зі мною. І, брати, якщо так оцінити дію фарисеїв, які описані в Євангелії, книжників, начальників синагоги, то їх дія і потім вбивство Ісуса Христа, воно базується на їхньому страсі. Вони боялися втратити контроль. Вони боялися втратити владу. І страх втратити контроль, страх втратити владу керував ними. Вони цитували Мойсея, цитували заповіді, цитували Слово Боже, але керував ними страх.
І тому вони не чули Ісуса. Чому митарі, проститутки і всі ці грішники, яких Ісус згадує, простий народ тягнувся до нього? Тому що вони не боялися показати свою слабкість, признатися до своєї слабкості. Так, я слабкий. Так, я грішний. Але в тобі моє уповання, до тебе я приходжу. Натомість як фарисей може признатися до своєї слабкості? Він же правий, він же досяг такого рівня, він мусить бути правий. І цей страх втратити контроль. Пілат. Страх втратити владу керує ним. Товпа. Вона налякана. Фарисеї, книжники, первосвященник, всі говорять, хто буде ходити за Ісусом, буде виключений з синагоги. Страх керує ними. Страх, страх, страх. Багато страху. І цей страх, властиво, це дія нашого ворога. І ми його дію можемо, властиво, розпізнати, коли відчуваємо, що страх починає опановувати нами. Щоб страх не керував нами, що нам робити? Дуже важливо цей страх назвати. Я впевнений, що найчастіше, коли починає нами керувати страх, нам навіть важко назвати, що це за страх. Я одного разу працював, таку зробив роботу, виписуючи свої страхи. В мене було 77 різних видів страхів. Вони були різні, але повторювалися. Ну, наприклад, страх перед агресивними чоловіками, страх перед криком, страх перед насиллям, страх перед відкиненням. І ці всі страхи, ну, страх перед насиллям, страх страждання, вони це різні різновидності. Але десь там, властиво, в центрі є оцей момент страху страждання. Страх майбутнього, страх самотності. В когось може бути страх смерті. І коли я назву цей страх, я можу запитатися, де Бог тепер? Де Бог? І може оказатися, що я побачу, що його там мені бракує тепер. І страх – це місце, де бракує Бога. Це є недолік. Дуже цікаве слово недолік. Недолікувався хтось або недораховано, тобто брак. Брак милосердя там, Божої сили. І сюди, в це місце, потрібно запросити Бога, впустити Його милосердя в конкретний страх. Як Ісус в Гефсиманському саду. Боїться, дуже сильно боїться. І бере з собою учнів, потрібна підтримка, дуже важливий момент, хоча вони не можуть дати достатньої підтримки йому, і йде зі своїм страхом на молитву до Отця, тому що знає, яке страждання, бачив, що роблять з людьми, має досвід болі і людської злоби. В Назареті хотіли його скинути, вбити. Вже при першій проповіді Ісус має багато досвіду злих людей, знає, до чого товпа здібна, боїться, тому що це природньо боятися, сильно боїться, так що аж лопають йому капіляри і кров виходить йому з потом, дуже сильно боїться і молиться. І отримує силу. В своєму страсі іде на молитву. І бачимо потім, що він іде в силі, в Божій силі. Цей метод Ісуса, який він нас вчить. Молитись
поки не відчую присутність. Дивіться, Ісус в Гефсиманському саду йде раз на молитву, другий раз на молитву, третій раз на молитву, триває на молитві, дуже сильно боїться, але не діє на страсі. Потім чуємо, що прийшов ангел і зміцнив його. Не було. Якщо би він мав втекти, як Петро втік і інші втекли, тоді би його оминуло страждання. Але це би було на страсі. Втеча би була на страсі. Цей раз це би було на страсі. Тому що Ісус часто оминає тих, які його хотіли кривдити. Дуже часто. Він не піддавався. Поки не було ясного, чіткого знаку Божого, а тепер залишайся, не втікай, тому що це буде на страсі. Я тобі дам всю потрібну силу і всю потрібну благодать. І дуже важливо, коли ми з вами називаємо страх, молитись до того часу, поки я не відчую присутність і силу Божу, яка мені дає світло, яка говорить, не бійся, я з тобою. Достатньо тобі моєї благодаті. Це дуже важливий момент, щоб ми в своєму страсі, який вміємо назвати, досвідчили силу Божу, яка сильніша кожної болі і кожної кривди. Нехай мученики, які пройшли через велике страждання, заступаються сьогодні за нас і вчать нас бути відкритими на Божу силу в всіх наших стражданнях. Амінь. Довіряючи Божій турботі про нас, занесімо до Нього наші прохання. Молімося за Святішого Отця. Нехай Господь береже його від усяких небезпек і обдаровує його своїми благодаттями на благо всієї церкви. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нашу батьківщину, щоб у ній процвітала істинна свобода віросповідання, і віруючи всіх конфесій могли без перешкод молитися до Господа. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за країни Сходу, а особливо за В'єтнам, щоб Господь зіслав їм своє благословення і мир. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за країни, в яких тривають релігійні, расові чи політичні переслідування, щоб Господь дарував їм істинну свободу і суспільну злагоду. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за померлих, а особливо за наших предків, які страждали за віру, щоб Господь винагородив їхню стійкість вічним блаженством. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нас самих, щоб ми мужньо сповідували свою віру і ніколи не відреклися від Христа. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. На цей час наших реколекцій про всі потрібні благодаті для нас, а також для наших близьких, вірних, за всіх наших співпрацівників, про Боже благословення Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Боже Отче милосердя, Ти щомиті благословляєш нас всіми потрібними дарами через Христа Господа нашого. Хліб один, що змінюється в Боже тіло, колоски пшеничні нам згодили, і вино одне, що кров'ю Бога стало, соку виноградний крон зробили, як з'єднали зерна в цьому хлібі.
церквою нехай всі стану. З нас усіх чини одну родину, як з'єднали зерна в цьому хлібі, так нехай з'єднаємось ми в вірі, як ця чаша з'єднує краплини, так хай церква всіх з'єднає нині, як з'єднали зерна в цьому хлібі, так нехай з'єднаємось ми в вірі, як ця чаша з'єднує краплини, так хай церква всіх з'єднає нині. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої церкви. Святий Отче, прийми дари, які ми складаємо, вшановуючи страждання святих мучеників. Вчини, щоб серед труднощів нашого життя ми завжди були вірними Тобі і приносили самих себе в угодну Тобі жертву через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Угору серця. Відносимо їх до Господа. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину, достойне це і праведне, слушне та спасенне. Щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже. Ти в мучеництві святих Андрія і сподвижників показав чуда своєї благодаті, тому що вони, наслідуючи Христа, пролили кров задля Твоєї слави. Ти чиниш, що міць удосконалюється в слабкості і зміцнюєш слабких людей у свідченні віри через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому із небесними силами ми завжди славимо Тебе на землі, Твоїй величі безустанно взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваоф, огні небеса і земля, слави Твоєї, Осанна, Осанна, Вовишні, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна. Істину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері, взяв чашу і, знову покладаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин».
Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Отримали Духа Святого, котрий вчинив нас дітьми Божими, тому осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти зіслав Святого Духа, щоб обдарувати церкву єдністю та миром. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви. І згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Мир. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Осягнець Божий, що бере гріхи світу.
Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я не достойний, що ти чуєш жодного мене, але скажеш слово, і що дуже душа моя. О Боже, ти даєш нам своє тіло і кров. О Боже, ти даєш нам своє тіло і кров. До тебе йде співаючи радісних пісень. Ти наш Господь Бог вірний. На вічний час. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час. Ти скарбом Твого хліба, добрий Боже наш. Ти скарбом Твого хліба, добрий Боже наш. Братню робиш з нас, любить, навчаєш нас. Ти наш Господь Бог вірний на вічний час. Ти наш Господь Бог вірний на вічний час. Твоя любов вірна.
Молімося. Наситившись поживою одного хліба, у спомин святих мучеників, смиренно просимо Тебе, Господи, щоб ми, єдинодушно перебуваючи у Твоїй любові, удостоїлися вічної нагороди за витривалість через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Перебув з миром Христовим. Богу подяка. Господь це